Сьогодні річниця теракту Російської Федерації в місті Маріуполі, одному з найчудовіших терактів, але не єдиному, на жаль. 16 березня того року російська авіація збросила дві бомби на здання драматичного театру, перед яким було російською написано «Діти». Цей напис вважався, що зупинить, убереже людей, які почали використовувати драматичний театр як сховище. Через один день після теракту на драмтеатрі я з дружиною вигідно вийшов пішки з міста. Тому ця тема для мене дуже чутлива. Я декілька разів під час облоги приїжджав до драмтеатру, тому що там був такий пункт інформації, якоїсь надії, тому що люди збиралися біля драмтеатру на евакуацію, чекаючи на там, зелені коридори. Також там був підвоз води, що був дуже критичний. І в цілому люди вважали, що це серце місця і там, мабуть, безпечніше. Але, на жаль, нічого людяного у тої сторони немає, тому цинічно вдарили по цій будівлі. Цією акцією ми хотіли би, щоб цей злочин не був забут. Він був закарбован в якоїсь історії цієї країни, яка нас напала. І назавжди було таким клеймом, яке вони сотворили у місті Маріуполі. Я розумію, що я могла бути там. Якби мене виїхало 15 березня, то я би залишилася би там, ми би пішли в театр той. От. І невідомо, чи стояла би я зараз тут. Це єдине, що я розумію, що мого міста зараз не існує через росіян.